12 років з конфіскацією майна замість мільйона доларів. Суворовський райсуд Одеси ухвалив вирок у справі захоплення кредитної установи «Ваша готівочка» на Чорноморського козацтва. 7 липня минулого року до приміщення зайшов чоловік, дістав ніж і почав вимагати у співробітниць віддати йому усі гроші. У касі на той момент було 3 тисячі гривень. Грабіжникові сума здалася замалою. Він узяв жінок у заручниці і почав вимагати мільйон доларів і вертоліт. Кілька годин тривали перемовини, будівлю взяли штурмом, а нападника затримали. Минулося без постраждалих. На суді чоловік визнав свою провину та розкаявся. За словами засудженого, минулого літа він опинився у скрутному матеріальному становищі. Йому не виплатили обіцяні за роботу на будівництві гроші. Через це він втратив орендоване житло та машину. Тепер же наступні 12 років нападник проведе за ґратами.